Вітаю, друзі! На календарі 29 січня, неділя, і з вами Максим Казаров з найцікавішими та найактуальнішими новинами на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації, з вашого боку обов'язково підписка на канал, лайк та коментарі. Приєднуйтесь до нашої народної боротьби з корупцією. Долучайтесь до розповсюдження правдивих відеоматеріалів з тим, що відбувається насправді в нашій країні. По можливості підтримуйте морально та фінансово. Оформлюйте спонсорство на YouTube-каналі та донатьте на розвиток каналу, реквізити в описі. Все буде Україна! Я навіть вже і не знаю, навіщо Зеленський кожен вечір записує звернення до українців. Особливо з якимись там дорученнями, з якимись обіцянками по боротьбі з корупцією. Все це завершується повним пшиком. Стосовно чиновників, яким буде заборонено виїжджати за кордон. Тільки службові відрядження – підписані там ледь не самим Зеленським. Відповідь Шмигаля, будь ласка. Уряд схвалює постанову, яка забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокурори, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження. Виїхати за кордон для переговорів, для лікування, для догляду за неповнолітніми дітьми. Можна. Можна виїжджати за кордон в будь-який час на лікування. Як це робиться? Ну, шукаєте доктора на Мальдівах, кажете, буду вас масажі робити, щось в мене зі спиною. І все, їдете відпочивати на Мальдіви на 2 тижні. Ну, ніби лікуєтесь. І ніхто не може заборонити держчиновнику лікуватись. Тому спокійно знайшли шпаринку і обійшли цю заборону. Тепер всі в нас депутати, чиновники центральної влади, місцевої влади раптово захворіють і поїдуть по курортах лікуватись. Ну скажіть мені, ну що це за маячня? Ну скільки це буде тривати? Стосовно боротьби з корупцією, розпилу грошей. Подивіться, будь ласка, на цю людину. Впізнаєте? Та я думаю, впізнаєте. Олена Кравець. Супутниця Володимира Зеленського по кварталу. Подумала, ну така важка ситуація. Ну а чому б грошенят не заробити? І будь ласка, державний канал «Дом» відписав 65 мільйонів державних грошей на 2 телепрограми. З фірмою «Санфілмс». Ви знаєте, який статутний капітан у «Санфілмс»? 1 000 гривень. Створена була в 2021 році ця компанія. І тепер Кравець буде вести телепрограми для нас з вами за наші гроші. 33 мільйони гривень. Один контракт і другий контракт такій самій фірми «Одноденці» «Овер Кат Студіо» 32 мільйони гривень. Це ще не все. Вроді ж там Кирила Тимошенко звільнили. Ну, звільнили, але не зовсім. «Кінокод», компанія з ним пов'язана, отримала 120 мільйонів гривень державних грошей. Для єдиних новин, для нікому вже не потрібного телемарафону. 120 мільйонів гривень. Будь ласка, розробка творчої концепції та надання послуг зі створення аудіовізуальних творів. Я ось що хочу спитати в Зеленського. Слухай, а як там 1+1 в єдиних новинах поживає? Навіщо туди гроші виділяються? Невже Коломойський олігарх не може за це все заплатити? Хоча б для свого телеканалу. Та для інших телеканалів, які контролюються такими самими олігархами.
А телеканал «Дом» і телеканал «Рада», через які ви розпилюєте гроші, треба негайно закрити. Сотні мільйонів гривень під час війни там розпилюються. Через людей, близьких до Зеленського. Ну це що, боротьба з корупцією? Скільки можна тринькати державні гроші? І завжди є питання, це яке звучить там в Америці. Слухайте, а ми знаємо, що це корумпована країна, ми завжди говорили про корупцію. А з нашими грошима то що? З нашими. Ми ж фактично створюємо їм можливість вижити і боротися. Але ми хочемо знати, наскільки це дійсно доходить до їхніх громадян, наскільки це не акумулюється чиновниками у власних цілях, політичних, скажімо, щоб потім красиво виглядати на виборах, чи корупційних, щоб потім кудись там ці гроші вкласти так, щоб жити собі після війни. І горя не знати. І горя не знати, але за гроші американських платників податків. От хтось скаже, що це зовнішнє керування. Це ніяке не зовнішнє керування. Це контроль. Це контроль за власними грошима, так. Власними. І оці всі, знаєте, вічні образи такої підлітка, який каже батькам, а що, ну да, ви мені дали гроші, а що, ну і що, а яка вам різниця, наркотики, ну і що, це теж, ну ви ж мені даєте кишенькові гроші. Значить, вони мої. Значить, вони мої, ні, ну вони твої, звичайно, але, будь ласка, не пий. Наркотики не вживай. На обіди дали. На обіди так? Дали, або там, щоб ти собі купив якийсь там новий костюм чи там кросівки, але не те, щоб ти там просто, якщо хочеш вживати наркотики чи пити безпробудно, за свої. Зароби, та й дороби, що хочеш. А ми ці гроші не для цього заробляємо. Ось це така розмова з підлітком. І, в принципі, я думаю, що з українським державним апаратом зараз будуть розмовляти саме таким тоном. Час, коли можна було тринькати гроші для представників української влади, закінчується. Починаючи час відповідальності, який закінчиться таким фіналом для багатьох цих людей, про які вони навіть не могли підозрювати, коли вирішили піти у владу. От і все. От і все. Це тільки початок. Ми побачимо повну реконструкцію всієї української влади, яка після закінчення війни буде, я би сказав, всеохоплюючою. Зазнає такого характеру, який навіть ми собі не уявляємо. Тому що і далі, і після війни цей український бюджет буде наповнюватися грішми американських і європейських платників податків. І ніхто не дозволить витрачати його на корупційні потреби. А що мільярдер Білл Гейтс, один з донорів на програми для України, заявив? Ukrainian government is one of the worst in the world. In, you know, corrupt, controlled by a few rich people. I mean, really unfortunate for the people in Ukraine. Ukraine has better agricultural land than the United States does. I mean, it is the breadbasket of Europe. It's an incredible location. So hopefully post-war, as it gets rebuilt, you know, it'll first come up to Eastern European levels, then eventually European levels. So it's a country that has a lot of promise. But, you know, in the meantime, you know, it's been destroyed and you know, no one knows how long this war will go on. Це каже Білл Гейтс. Але вже американців так вкурвила українська політика, що вони навіть відкрили гарячу лінію генерального інспектору. США віддані підтримці українського народу під час розв'язаної Росією агресивної війни. Ми маємо забезпечувати нагляд за використанням коштів і ресурсів, наданих американськими платниками податків на підтримку України. Так що тепер, друзі, в нас є гаряча лінія, телефони, за які ми зможемо звернутися, якщо побачимо, як українські корупціонери розкрадають державні гроші, розкрадають гуманітарну та військову допомогу. Все. Я думаю, що пісенька кварталу вже закінчена. Бо якщо вони продовжать красти гроші, будуть співати в інакшому місті, де небо буде в решітку. А корупція продовжується.
Корупціонери намагаються себе відбілити. Подивіться, Міноборони і Резніков, які зубами хапаються за владу, що вони вирішили зробити? Вирішили сховати ціни на продукти харчування в усіх доступних контрактах та навіть видаткових накладних. З тим, щоб ми, журналісти-розслідувачі і ті, хто бореться з корупцією, не дізнались, по яких цінах що закупається. Ковбасу метрами, яйця кілограмами, воду кубічними там метрами чи дециметрами. Все, щоб сховати. Не вийде вас красти. Все, будете сидіти. А ця корупція вже дійшла з центральної влади до регіонів. Начальник Львівської патрульної поліції Пилипенка своїй коханці подарував перепустку, щоб вона на своєму елітному мерседесі гасала пішохідною частиною міста Львова. Дав їй перепустку. Зовсім там дах поплавило від безнаказаності, чи що? СНГ? Ні. Мінус. Ні. Що тут на камбуру пайдуть? А там, давай, знімай. А що він характеризує? Ні, там про... А я казала, що я не вмію вийобуватись. Вона любить випендрюватись, каже. І начепила гадюка світшот з гербом українським. І вчиняють вони при цьому в якомусь кабінеті, ну, фактично, корупційну дію. Коханці дарити перепустки. Я не знаю, яким бовдуром треба бути. Перепустка через площу, Рина, в самій Мерседес! Я отак покажу, що буде найкращий подарунок. Найкращий подарунок. Дурепа це виклала в соцмережах. Вже цього корупціонера звільнили. Ще й буде відповідати за те, що подарував коханці Мерседес та мив його на державній митці за державні кошти. Ну, Пилипенко ж це... Ви ж знаєте, хто? Це секс-символ нової реформованої поліції. Ну, яка реформа, такий секс-символ. З Макіївки потім через центр України його призначали, корупційні скандали перевели на захід України. І там вляпався в корупційний скандал. Я про нього, про Пилипенка, розповідав влітку. І сказав, що його буде звільнено. Бо він все одно попадеться на корупційній схемі. І так тупо попався. Пока-пока. Стосовно того, що виробляє поліція на місцях під час війни, гарно висловився український військовий. Шановні поліцейські Київської, в особливості Київської області, у мене питання одне. Ви взагалі знахабніли? Ну, останнім часом, поясню вам, чому я так думаю, багато людей жалуються на те, що наша національна поліція дуже багато собі дозволяє і вообразила з себе воїнів, які воювали на Київській області. Так от, я вам скажу, як все було. Коли ми приймали бої Ірпінь, Берестейка, Бровари, ні одного поліцейського я не бачив щось поряд з собою, і на блокпостах виховалися як сучки. А тепер ви включили крила. Говорю це згідно з ситуацією, яка стала зі мною, коли два поліцейських вирішили затримати і получили ботинком по морді за своє хамство і відношення до військовослужбовців. Так от, поки ви не почнете працювати по законам України, а будете працювати по своїх принципах, так як ви працюєте, у вас нічого не вийде. Бережіться злого народу і військовослужбовців, які покарають вас за ваші дії і за ваше нахабне ставлення до всього українського народу. Слава Україні! Стосовно мулиці, пам'ятаєте, я вже два відео зробив. Замість того, щоб за поведінку, коли людина під час війни, держслужбовець, виїжджає в Париж та там своє одне місце показує, провели вони перевірку, і замість того, щоб її звільнити, перевели в житомирський загін. І я
направив запит, а вони не відповідають. А що таке? А хто її направив? Хто її перевів? Чому її не звільнено? Мовчать. Хто підписував? Хто за це відповідальний? Чому фактично військовозобов'язана виїжджає незрозуміло як на розкішний відпочинок і хизується цим в соцмережах? Після скандалу чкурнула в буковель, а потім, як трошки наша пильність спала, призначили в Житомирський загін. І причому вона і досі пиляє свої відосики, показуючи, ну, що вона може показувати. Те, напевно, чим заробляє. Чому її не звільнено? Що відбувається? Скільки ця корупція в Україні буде тривати? Скільки влада, яка жере державні гроші, буде плювати в лице українцям? Ну, зелена влада. Я так бачу, жінок вона тримає тільки, якщо в них є дупи, вони робочі баби та корабельні сосни. Ну, не здається, що треба спеціалістів набирати у владу, на державні посади? Не коханок, не ескортниць, не інше не потріб, а спеціалістів. Ні? Не чули про спеціалістів? Ну, скоро ваша каденція закінчиться. Будемо вас бачити на смітниках, на помийках історії. Знаєте, до чого вони вже додумались? Ну, по-моєму, потрошки сходять від безкарності з розуму. Печерський суд повернув екс-заступнику міністра оборони Миронюку $1 мільйон, вилучений у нього під час обшуку у справі бронежилетів. Ну, скажіть, ви там що, нормальні? Є корупціонер, його затримують, вилучають кошти корупційні, а потім повертають. Причому влітку 2022 року у нього під час обшуку знайшли 17 мільйонів гривень, $400 тисяч, $100 тисяч євро. Гроші визнали речовими доказами. Але суд спочатку відмовився їх заарештовувати. Ну, дійсно, навіщо гроші корупціонера заарештовувати? Потім погодився заарештувати і зрештою арешт скасували. А гроші корупціонеру Миронюку повернули. Як вам такий український суд? З вами там все нормально? Українська правда робила розслідування. Мільйони екс-чиновника, відкати та фейкові бронежилети. Історія шахрайства на закупках Міноборони. Шахрайство під час війни. На бронежилетах для наших героїв, для наших військових. Я не знаю, що з тими бовдорами робити. Далі пішли, знаєте, не розуміють, як бути українцем, війна, грошей нема. Виходить представник Ясно і вирішив пояснити. Знаєте, що він нам вирішив пояснити? Чому за відсутності світла ростуть ціни на електрику? Дійсно, як це можна пояснити? Світла нема, а ціни на електрику ростуть. А Зеленський нам обіцяв, що ціна на електрику для людей простих не виросте. Як пояснити? Не знаю. Ну поясніть. Хочете набити кишені? Ну, скоро українські військові повернуться з перемогою з війни, ну і зроблять вам відірвані руки, як я бачу. Не хочеться на мінорній ноті завершувати відео. Ось таку новину я хочу вам показати, розповісти про неї, про дівчинку Марту Пилипчук з Рівного. Вона малює і продає картини, а виручені кошти віддає на потреби Збройних сил України. 9-річна дівчинка на оборону своєї країни передала вже більше 50 тисяч гривень. Бо юна Марта вірить у свою армію і в свою країну. Твори, дитино, у тебе попереду дивовижне майбутнє. А в тих, хто в той самий час переводить яйця в калорії, калорії в кілограми, а кілограми в гривні, хай ті гривні поперек горла встануть кілометрами. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.